10 тисячами проукраїнських листівок жителів тимчасово окупованого Донецька з Днем Соборності привітали краматорські волонтери. Коробки з листівками прив'язали до повітряних куляк. Запустили їх у повітря неподалік лінії розмежування, розповів волонтер Влад Борода. Він разом з дружиною надрукував листівки. Гроші їм передавали українці з різних міст. Там ще були маленькі такі от квіточки, ми зробили в формі календарів. Це людина малює з окупованої території, з окупованого Луганська. Вона малює гарні малюнки, і я з його дозволу надрукував такі календарики. Тобто це календарики не для продажу, а саме для розповсюдження на окупованих територій. Ну, вони, скажімо так, мають українську тематику. Ну, зрозуміло, що там це відслідується, за це можуть наказати, але якщо людина побачить таку яскраву річ, хоч це підніме нас і нашим людям, котрі там чекають Україну повернення.